А от у Києві напередодні ввечері відбувся фінал конкурсу «Краси Міс Україна-2018». До складу журі конкурсу входили вітчизняні та зарубіжні зірки. Володимир Горянський, Єлизавета Чапель, Аліна Байкова, Олег Верняєв, Дмитро Комаров, Андре Тан, Влада Літовченко та Микола Тіщенко. За результатами конкурсу титул «Міс Україна-2018» отримала киянка Вероніка Дідусенко, яка виступала під номером 7. Саме ця красуня приміряла коштовну корону переможниці та представить Україну на другому етапі конкурсу краси, що пройде в Китаї.